Отже, вітаємо вашу команду з перемогою на 15-му всеукраїнському турнірі з мініфутболу. Дебютна перемога на цьому турнірі. Будь ласка, ваші емоції після гри. Емоції чудові, емоції на результат 5-0. Туди захід повертається, ми основний конкурент і йдемо за перемогою в цьому чемпіонаті. Добре, дякую вам, бажаю успіхів в наступних матчах.